Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась виставка сучасного живопису «Театр намірів». Троє молодих кременчужан презентували свої оригінальні роботи в стилі авангард. Картини бачили і наші журналісти. Ліана Рязанова-Мартінес, Ольга Куделя та Максим Карюка – молоді художники, які збагачують світ сучасного мистецтва своїми нестандартними роботами. Художниця Ліана відзначає, під час малювання вона найчастіше не замислюється над сюжетом картини, а просто зображує на полотні свої емоції та почуття. Я працюю в абстрактному експресіонізмі, в основному, є і фігуративні роботи, і це відноситься к среднему такому, то есть здесь стиля определенного нет, но выражение эмоций и чувств. Мистецтво для Ольги Куделі – це перш за все самовираження, відзначає художниця. В її картинах задум та ідея реалізуються через образи та персонажів. Моя любима картина «Час на гору», тому що она выражает практически весь смысл жизни. Якорь – это как символ жизни, он держит тебя здесь, на земле. И веревка, она только с одной стороны узелок, с другой нету. Очень тонкая грань. И он показывает, что всегда будь готов уходить вверх. Деякі картини для любителів реалістичного мистецтва незрозумілі. Тому думки про виставку розділились. Молодий чоловік, він завжди іще щось. По крайней мере, это проявление своего «я», и каждый имеет право на свое «я». Ольга Куделя, у нее есть хотя бы какая-то техника для рисования, для того, чтобы показывать, демонстрировать работы, они интересны и притягивают зрителей своей четкостью и лаконичностью. На фоне вот этих работ другие работы будут смотреться или хуже, или лучше, понимаете? То есть они, всякие работы нужны. Мне ближе такой более реалистичный подход к живописи. Мені подобається, наприклад, настояща живопись. Оцінити роботи молодих художників може кожен бажаючий. Виставка триватиме до 31 січня.